З погіршенням погоди хочеться якомога скоріш утеплити не тільки себе, а й свого улюбленця. І дуже класно, що зараз є просто нереальне різноманіття одягу для всіх хвостиків. Та для того, щоб купити дійсно комфортний та зручний одяг своїй звіродитині, дуже важливо правильно зняти мірки. Бо навіть якщо розмір одягу вказаний саме для породи вашого хвостика, слід враховувати, що кожен собака, як не крути, унікальний, і краще зайвий раз перестрахуватись і зняти ці самі заміри. Тож, будемо сьогодні вчитись це робити. Тут є декілька головних правил. По-перше, вимірювати тварину потрібно тільки у положенні стоячи. По-друге, намагайтесь зняти мірки у найширших місцях вашого собакина. І по-третє, якщо ваші показники десь посередині між розмірами, завжди обирайте більший варіант. Для того, щоб правильно визначити розмір, потрібно зняти три основні мірки. Це обхват шиї, обхват грудей та довжину спини. Для вимірювання обхвату шиї зазвичай знімають мірки з найширшої частини шиї та прирівнюють показник до розміру нашийника. Для вимірювання обхвату грудей треба зняти мірки з найширшої частини грудної клітки собаки. Вона знаходиться одразу за передніми лапами улюбленця. Іноді до цього показника рекомендують додати ще кілька сантиметрів, особливо якщо мова йде про одяг на замовлення чи трикотажні вироби. Так, одяг буде точно не затісний і не обмежуватиме рухи пухнастика. Можна ще також зняти горизонтальні мірки ширини грудей, щоб якомога точніше підібрати потрібний розмір, або, якщо це потрібно, для індивідуального пошиву. Для того, щоб дізнатись довжину свого малюка, вам потрібно виміряти частину від його холки до початку хвоста. Важливо, щоб собака при цьому стояв рівно. Не лежав чи сидів, а передні та задні лапи знаходились паралельно. Також важливо орієнтуватись на цей показник, вибираючи одяг породам з довгим тулубом, таким як коргі чи такси. Для них існує окремий стандарт розмірів і пропонуються подовжені моделі плащів чи комбінезонів. Так само окремо сітку розмірів можна знайти для широкогрудих собак, таких як французькі чи англійські бульдоги або мопси, чи для хортів та собак з дугоподібною спиною. Тут важливо орієнтуватись на породу вашого хвостика та відповідну таблицю розмірів для собакина. Та іноді моделі одягу вимагають додаткових показників. Наприклад, для деяких жилетів важливо ще буде виміряти обхват талії. Це найвужча частина перед задніми лапами. Якщо вам потрібно зняти заміри висоти песика, для цього потрібно провести вертикальну лінію від основи шиї до кінця передньої лапи. А ще рекомендується знімати мірки між передніми та задніми лапами і відстань між передніми лапами. Також для собак-хлопчиків за необхідності треба робити заміри від передніх лап до паху. Насправді, на практиці робити це зовсім не складно. Та для отримання точнішого результату спробуйте зняти одну й ту саму мірку 2-3 рази. А якщо самому зробити це важко, бо ваш крутьверть не стоїть на одному місці, беріть когось на допомогу та запасайтесь смаколиками. Якщо ви дивитесь це відео з вашим носиком, то саме час перейти за посиланням під цим відео та вибрати класні варіанти не тільки стильного, а й теплого та зручного одягу. Ми ж бажаємо вам теплих і чудових прогулянок та до зустрічі у нових оглядах! Па-па!